про ракети і про дозвіл. Ми з вами поза ефіром говорили, що у вас є вже інформація. Є певний дозвіл, але такий напів. Ну, давайте того, що навіть ми... на одну третину від да, того, ну, насправді ми ж використовуємо зараз зброю по території Російської Федерації, американську зброю, тому що більшість авіаційних бомб, які знищили мости на Курщині, це були американські авіабомби. Тому, насправді, я би зазначив, що питання треба підіймати не щодо дозволу бити по території Російської Федерації, а збільшення географії застосування, тобто глибини тактичної. І, на жаль, поки що йде мова здебільшого про відстань до 300 кілометрів, а треба казати про 500 і про 1000. Давайте згадаємо, на якій відстані були основні арсенали, які підірвали нещодавно. І це відстань понад 500 кілометрів. І якщо рахувати більшість виробничих потужностей Російської Федерації, то вони саме знаходяться на відстанях до 1000 кілометрів. Це і тактичне ракетне вооруження російське, яке виробляє, і модулі МПК, і ракети класу Х-101, Х-555, 59, 69. Тобто все, що стає під стратегічну, під тактичну авіацію. Насправді зараз є інформація щодо передачі авіаційних бомб, але ці авіаційні бомби можуть працювати на відстань до 130 кілометрів. Але це, знов-таки, тут треба зрозуміти. У нас почалось неправильне сприйняття інформації щодо авіаційних бомб, тому що ми бачимо, як Росія їх використовує. І ми кажемо, коли у нас тільки буде. Але Україна ніколи не буде використовувати стільки, і так само не буде використовувати ці авіабомби, тому що ми не будемо бити по цивільних містах. Ми не будемо бити по густонаселених, де будівлі в основному цивільні. Тому що ми бачимо, як це робить Росія. Це є неправильно. І як би комусь не хотілося, це є неправильно. І треба вибивати безпосередньо можливості росіян на лінії фронту. За рахунок чого? За рахунок авіабомб все одно таку кількість росіян, яку може нам просто ставити, ми бачимо, яку кількість вони ставлять, це все одно це буде неправильно. Треба казати про можливості ударів по стратегічних об'єктах глибоко на території Російської Федерації. Ми бачимо, до чого призвело знищення двох великих складів на території Російської Федерації. Одразу ж зміна ядерної концепції Російської Федерації. Тобто Путін боїться. Він розуміє, що він може програти. І саме зараз треба було би передати нам Джасамси, які працюють на 950 кілометрів, є, які працюють на 1900 кілометрів. У нас є для цього носії F-16. Тобто вони можуть працювати на таку відстань. І за рахунок посилення тих авіаційних складових, які нам обіцяли, пан Макрон обіцяє нам до кінця року видати міражі, які можуть нести штормшедоу. Тут важливо зрозуміти, що треба використовувати штормшедоу, а не скальп, тому що штормшедоу працює на 560 кілометрів, а скальп працює лише до 300 кілометрів. Про Таурус поки що не підіймаємо питання, тому що ні Сабів, ні Таурісів нема, але Таурус теж працює на 1000 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що якщо ми завдамо стратегічної поразки Путіну, йому складно буде вести війну. Пане Анатолій, хочу вточнити про ракети. Є така напівконспірологічна версія, що от, зокрема, якщо подивитися на відео, коли били по складу у Торопці, що там насправді могли бути використані уже ракети. Які? Ну, будь-яка ракета – це теж безпілотна система. Але давайте почнемо з того, що українські інженери, інженерки пропонують доволі потужне рішення. Більшість рішень не можна озвучувати. Але давайте почнемо з того, що у нас є нареактивний тяг. І ця реактивна тяга дозволяє нам нести вагу в 1000 кілограмів. У нас є можливість створювати безпілотники з двигуном внутрішнього згорання, які можуть нести 100 кілограмів, але на велику відстань. Тобто ми кажемо про можливості за нанесення комбінованих ударів. Ну і давайте не забувати про Нептун, який відправив на дно Москву. І я думаю, що більшість сателітів московських, які виробляють зброю, теж зможе відправити. Чому? Тому що програма «Нептун» розглядалась як ракета, яка може працювати з наземних комплексів, з морських і з повітряних. З можливістю роботи до 1000 кілометрів. Чому про відстані постійно зазначається? Тому що свого часу американці саме обмежили весь світ можливістю використання і розробки зброї, яка працює на великій відстані, тобто від 500 до 5000 кілометрів. І саме це стало причиною, тому що більшість розробників виробляє ракети, які можуть літати на велику відстань, ставили запобіжник і дають, наприклад, штормшедов скальп
категорія для інших країн до 300 кілометрів. Отже, політична воля теж нам потрібна, щоб цю зброю тут отримати. Тут треба йти про політичну волю, тому що треба доносити до американців. Вони досі не розуміють, як виглядає переможена Російська Федерація. Чому нам дають зброю для того, щоб ми тільки захищалися? Тому що вони не бачать, не розуміють, як виглядає переможена Росія. Так само, як і їм дуже складно відмовитися від тих інвестицій, які вони вклали в Російську Федерацію. В Радянський Союз, в Царську Росію і так далі. Тут і про ядерку можете також, пане Хребчинський, рефлексувати, але все ж от ми казали перед увімкненням угриска, червоніє мапа. Ну, мені здається, що останні дві доби побільшало кількість обстрілів цілої території, тому що ми розуміємо, що, на жаль, такі регіони, Кривий Ріг, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, вони щодня обстрілюються, але у нас сьогодні і кілька, ну, судячи з повідомлень у соцмережах, кілька кінжалів летіло на територію нашої держави. Багато шахедів у Києві, майже в центрі міста їх збивають, вони падають. Ми знову десь стоїмо на тому етапі циклу, коли росіяни накопичили ракети і зараз виснажують нашу протиповітряну оборону перед якимось черговим ракетним терором масованим. Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми бачимо зараз застосування на тих же самих шахедах там супутникового зв'язку Starlink. Ми бачимо застосування там мобільних девайсів на цих засобах. Тобто ми кажемо про те, що Росія активно намагається робити розвідку за рахунок цих шахедів і додатково виконувати задачі по ударах по важливій інфраструктурі. Якщо повернутися назад, давайте пригадаємо, як відбувалися масовані обстріли. Після зльоту мігів, які не обстрілювали, злітали літаки дальнього радіолокаційного виявлення, працювали наші засоби протиповітряної оборони, там перехоплювали або імітацію пусків ракет, або ще. Ці електронні цілі, так, які. Да, і на виході росіяни мали гарно розмальовану мапу, де що стоїть в Україні, малювали шляхи прольоту ракет і працювали масованими обстрілами. Зараз росіяни позбавились можливості використовувати літаки дальнього радіолокаційного виявлення, хоча намагаються їх відремонтувати. Зараз Росія позбавилась можливості працювати засобами радіолокації на кшталт там Воронеж, те, що в Криму стояло. Ми в Криму знищили низько засобів керування супутниками, які робили розвідку території України. Тому насправді ми зараз бачимо збільшення безпілотних систем. Тобто безпілотні системи типу Шахет, типу Гербер стали для них найбільш працюючим інструментом в війні з Україною. І тому ми бачимо заяви Путіна, що вони будуть збільшувати виробництво безпілотних систем. Чому? Тому що це дієвий інструмент навантаження на протиповітряну оборону, тому що ми досі поки що працюємо мобільними групами. Це особовий склад, який чергує, який вишукує і перехоплює повітряні сили. Безумовно, є певні рішення щодо автоматичних перехоплень. Поки що ми, для прикладу, можемо навести на перехоплення розвідувальних БПЛА, але тут знов теж працюють пілоти. І повертаючись до те, що нещодавно зазначив Мадяр, те, що ми зовсім скоро побачимо автоматичну роботу безпілотників, які будуть нищити ворожу техніку. Так само станеться і з перехопленням цих дронів. Але на все це потрібен час, потрібні гроші. Інженери працюють. Дякувати є певні програми, наприклад, Данія зараз почала закуповувати деяку продукцію у українських виробників для того, щоб постачати на лінію фронту. Тому що основна проблематика в тому, що більшість розробок, які з'являються в Україні, це власні інвестиції компаній-виробників. Тобто по R&D ніхто не фінансує в Україні. Так, є певні можливості отримати грант, який Брейвант надає, але сума гранту дозволяє стартапам працювати. А давайте проговоримо про стали компанії, які можуть будувати ракети або безпілотники, які можуть літати на 3000 кілометрів. Тут R&D намного дорожче буде. І тут розробки намного складніші. І треба уходити в цю технологічність, тому що ми бачимо, як Росія активно копіює те все, що летить в їхню сторону.
А нам треба створити такі речі, для того, щоб їм було складно скопіювати, для того, щоб вони не могли це повторити і відправити до нас. Пане Анатолію, я хочу вточнити, все-таки от воно справді виникло питання і побоювання. Те, що збили, я так розумію, це в Києві, так? Збили шахет і знайшли уламки Старлінку, який був прикріплений до нього. Як практично це міняє застосування? Тобто вони летять, бачать в реальному часі картинку з того шахета і можуть міняти йому цілі, правильно я розумію? Через інтернет повне керування. Тобто ви маєте на удаленому засобі повний доступ до нього через супутник. Так як наші морські дрони, та сама історія, абсолютно. Ну, це вже можливість ураження рухомих цілей, і це серйозна історія. Ну, як, чи є якісь практичні? Ну, ми розуміємо, що Ілона Маска якась така доволі неоднозначна позиція стосовно України, але ну, це ж просто дивно, що завдяки Старлінкам американським будуть керувати в онлайні шахедами над українською територією. У нас купа західних комплектуючих в російських ракетах. У нас купа засобів, які постачаються компаніями, які створюються на один день в Казахстані. В Прибалтиці нещодавно Радіо Свободи закрило розслідування, де постачались деякі елементи для будівництва літаків Сухого. Насправді дуже велика кількість питань, тому що є низка компаній, які працюють в інтересах Російської Федерації. В Україні є компанії, які досі працюють в інтересах Російської Федерації.